Ми маємо там відповідно і будівлі, і укріплення, які нашим захисникам допомагають знищити ворога. І що саме важливо, ворога, який сьогодні фактично вичерпує ресурс. Там знаходяться якраз і атакуючі, які представляють десантно-штурмові війська, повітряно-десантні війська, морську піхоту, ну і зрозуміло, частина вагнерівців. Це якраз ті професійні війська, які ще залишаються в Збройних силах Російської Федерації. І ми маємо навіть зведення щоденно, то це сотні-сотні вбитих і сотні поранених. І в цілому це до тисячі якраз військовиків, представників армії агресора, а це знецінення за декілька тижнів, буквально бригади, а за декілька десятків днів, декілька дивізій. Це потужний підрив якраз професійної частини Збройних сил і поповнити неможливо. Рух зараз через річку Бахмутку, яку є, вони частково там проходять.